Нова хартія стратегічного партнерства закріпить підтримку з боку США на десятиріччя. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у Вашингтоні. Разом з американським колегою, державним секретарем Ентоні Блінкеном, засідає Міжнародна комісія стратегічного партнерства. На порядку денному протидія російській агресії. Документ закріплює партнерство Сполучених Штатів та України щонайменше на наступне десятиріччя, зауважив Дмитро Кулеба. Принципово важливо було зафіксувати в частині якраз протидії російській агресії. Тобто це вже говорить про, коли ви побачите цей текст і цю частину присвячену російській агресії, ось ця хартія, вона зацементує американську політику на роки вперед і повністю зніме будь-які занепокоєння або підстави говорити про зраду. Тому що підтримка Сполучених Штатів залишиться абсолютно непорушною. Хартія запустить роботу державних апаратів двох країн в інтересах безпеки США та України. Крім засідання комісії, українська делегація матиме зустрічі у Пентагоні, Раді нацбезпеки Сполучених Штатів та з експертними колами. Міністр Кулеба заспокоїв, що США та Україна не мають розбіжностей щодо скупчення російських військ біля українських кордонів. У нас зі Сполученими Штатами повне взаєморозуміння в питанні безпекових оцінок вздовж українського кордону, на Донбасі, в Криму, в Білорусі. Це все сформовані точки напруження, і вони в будь-який момент можуть бути активовані. Наша задача – робити все для того, щоб вони не були активовані. А якщо це, не дай Бог, ставитися, то задача дипломатів буде максимально мобілізувати підтримку світу. Міждержавна комісія стратегічного партнерства України та США була створена ще у 2008 році. Це означає постійний діалог, спільні зустрічі та спільне бачення. Утім, за часів Дональда Трампа ініціатива була забута. Реанімувати партнерство домовилися під час візиту президента України Володимира Зеленського до Вашингтона у вересні.